У Шевченка є також переспіви біблійних псалмів і псалом номер 81, я її прочитаю. «Між царями і судіями, на раді великий, став земних владик судити, небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинно розливати людей убогих, а багатим судом лукавим помагати? Вдові убогі поможіте, не осудіте сироти, і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте, од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом. І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава».